У зв'язку з реформуванням системи МВС українські даїшники продовжують отримувати сучасне обладнання. Одне з останніх надходжень – посттермінали. Відтепер автовласникам не потрібно стояти в чергах до каси, аби сплатити штраф за порушення правил дорожнього руху. Наявність мобільних терміналів дозволить приймати до оплати всі типи міжнародних банківських карт, включаючи найпоширеніші – Visa та MasterCard. В Полтаві всі патрульні автівки забезпечені терміналами. Їх інспекторам надав Ощадбанк, розповідає керівник ДАІ Полтавщини Олександр Крайник. Нині таких приладів в області майже 90. Із них 31 стаціонарний, тобто в кабінетах для можливості оплати, якщо людина прийшла у відділення саме ДАІ. І 58 мобільних терміналів в автомобілях. Особливої підготовки для використання приладів не потрібно. Відповідну лекцію з інспекторами провели представники банку. Плюс у кожного даїшника пам'ятка з основними аспектами роботи з терміналами. На практиці теж вже успішно пройшли випробування. Тим більше, це в першу чергу вигідно водіям-порушникам. Деякі водії, які рухаються за кордон і можуть перебувати там за кордоном більше 15 діб, але не маючи при собі готівки, можуть просрочити сплату штрафу, що за собою тягне сплату в подвійному розмірі штрафу. При роботі з терміналом, демонструє Олександр Клименко, головне бути уважним. Необхідно правильно ввести суму штрафу, серію та номер протоколу. Якщо серія або номер протоколу буде введений неправильно, сплачені кошти не направляться відповідно за призначенням, тобто по базі воно не пройде, що водій сплатив штраф. Ось на цього водія інспектори склали протокол за те, що він їхав без паска безпеки. Штраф в розмірі 51 гривня. Розповісти, чи згоден з тим, що його оштрафували і як йому технічні новації, водій відмовився, мовчки сплативши штраф. Серія АП1 072 472. Підтверджуємо карточку. Проводимо. Після сплати порушник отримує копію чеку, а інша копія приєднується до протоколу. Комісія за сплату таким чином штрафу складає 3%, тоді як у комерційному банку – мінімум 4%.